На літо роботи медикам екстрених служб точно додасться. Після травневих дощів активізується купальний сезон, а він несе не лише відпочинок, а й летальні випадки. Торік у водоймах потонули майже тисячі людей. Дві головні причини – купаються на підпитку, а також часто переоцінюють свої сили. Тож у Дніпрі волонтери, інструктори та рятувальники навчали, як правильно поводитись на воді у разі потреби рятувати життя. І що цікаво, тих, хто хоче навчитись надавати допомогу, помітно побільшало. За кількадесят метрів від берега тоне людина. Одну з таких легенд відпрацьовують дніпровські рятувальники та медики. Навчання проводять щороку. На поготові волонтери Червоного Хреста і інструктори-госпітальєри. Але це на тренуванні. У житті передусім на допомогу приходять непрофесіонали. Обов'язково перевіряйте спочатку наявність свідомості і наявність дихання. Тому що дуже багато людей робить помилку. Надивились у фільмах. Одразу, коли бачать, що людина лежить, починають робити СЛР. Насправді не завжди це потрібно. Часто рятувальники вже не в силах допомогти, бо їх запізно покликали. Пізне звернення до служби порятунку. Тому що коли ми вже приїжджаємо на місце, то проходить вже близько 15 хвилин. За ці 15 хвилин ще потрібно потім пірнути у воду та знайти втоплену людину. На всю Дніпропетровщину лише 17 офіційно визначених місць для відпочинку. Три з них у самому обласному центрі. Тільки тут можна розраховувати на вчасну допомогу рятувальників. Решта – особиста зона відповідальності кожного. Лише річок у нас нараховується близько 300, понад 3,5 тисячі у нас різноманітних ставків та озер. На ту кількість так, водних об'єктів, яка є на території області, у нас нараховується лише 7 аварійно-рятувальних служб. Якщо культура відпочинку співвітчизників украй низька, то людей, які вміють надавати домедичну допомогу, суттєво побільшало. Подібні курси нині в моді, і це тішить професіоналів. Хоча роботи у них не меншає. Лише на Дніпропетровщині з початку року на воді загинуло 25 людей. Христина Венгелюскайте, Денис Сінегін. Факти ICTV.